Так, усім привіт. Ну, собственно, я це я і Светик Легка. Світлана Легка, вона займається усіма івентами в країні, усіма нашими зірками-артистами. І на сьогоднішній день ми, як і усі, чим ми займаємося волонтерством. Змінили свої костюми, підбори на, ну, на те, що ми змінили. Да? От, ну, такі буци військові, хоча вони вже в мене 8 років. От. І насправді, друзі, питання в чому? Ми помітили, що дуже багато йде допомоги за кордону, да, фури тоннами йдуть, але ми зараз знаходимося на Печерську. Ось прийом. Тут Ігор розв'язкується, а то Альони під'їхали машини, говорять, що договорювалися. Щось, вибачте? Склад Печерськ 2 до Лілі. Ось, і Світик віддала свій склад, да, під волонтерську діяльність. Тобто, якщо раніше тут наші були речі, артистів, да, мої реквізити, Світика бізнес, да, то на сьогоднішній день тут волонтерські ліки, їжа, ну ми покажемо потім, да, ну і все, що потрібно для військового часу. Але в чому питання? Київ, Печерськ, центр міста, да? А в нас нема на базі елементарних речей. Тобто гумкової йдуть, до нас приходять військові, тероборона, поліція, звичайні люди, всім, кому може бути потрібні ліки, речі, поїсти банально. Да? А цього не вистачає. Куди дістаються усі ці гумконвої? Вчора мені сказали, мої знайомі і з Європи, і з Канади, і з Америки, ми надіслали в Україну, воно перейшло якийсь-то кордон там європейський, чи не перейшло, ми не знаємо, і кудись воно якось пропадає. В чому питання? Добавлю, Надюша, дякую. Да, дійсно, ми зараз наразі робимо все, що можемо. Дуже дякую всім і моїм друзям, і всім просто знайомим і незнайомим, які допомагають. Трошки невелика корекція. Саме наші склади ми допомагаємо будь-яким військовим, да, як Нацгвардія, ТРО, поліції і все решта. І людям, звичайним громадянам в гарячих точках, просто звичайним людям ми допомагати, на жаль, не можемо. Ми цю гілку відокремили, відправляємо там на Червоний Хрест чи на будь-які фонди, тому що, ну, осягнути все просто неможливо. Так, і в нас, ми з маленького одного складу на моєму приміщенні, де в нас, скажімо так, і укриття, де ми тут і живемо, бо в перші дні було майже, ну, більше 100 людей тут проживало. Зараз вже менше, бо і поїхали, і ми переформатувалися трошки на, ну, не трошки, а на потреби саме армії, розширилися вже до 3 складів. І звісно, що війна триває, і вже 22-й день, і потреб все більше, більше і більше, і більше поранених, і більше окупованих територій, і більше людей, які потребують цієї допомоги. Тому ті поставки, які в нас були, вони, звісно, вони надходили, але вони вичерпуються. Безкінечна кількість людей, яка допомагає за кордону, у нас до вас прохання. Ми вам дійсно дуже вдячні, що ви про нас турбуєтеся, і ми дійсно, я писала про це пост, що вони, ці гуманітарні конвої йдуть просто тоннами, але велике прохання прослідковувати, якщо ви надаєте якусь допомогу, прослідковувати далі, куди вона прийшла, на який гуманітарний центр, в яке місто, хто відповідальний, тому що знайти крайнього, ну, дуже складно, так? Тому що багато людей, хто потребує. Якщо у нас там було таке, що у нас там декілька наших машин замість Києва поїхало на Харків, то я сказала тільки за, будь ласка, бо Харків потерпає, Харкову більше, ніж потрібно. У нас була допомога, і ми могли завантажити ще повністю вагон там на Харків, ми так само це зробили. Тобто ми виставляємо пріоритети на ті гарячі точки, які дійсно, скоріше за все, там потрібні зараз і сьогодні. До вас велике прохання, ті, хто відправляє цю гуманітарну допомогу, будь ласка, відслідковуйте, кому ви відправляєте, як ви відправляєте. Зараз, слава Богу, там на державному рівні починають робити, якось це контролювати, але люди самоорганізувалися і дуже багато стихійних так поставок. Чогось є дуже багато, а, наприклад, звичайних турнікетів і кровоспинних, ну, немає взагалі. На колінники, да, нам вообще взагалі немає, навіть ми ремні збираємо, чоловічі, жіночі, щоб передавати замість жгутів, скажімо так. Тобто заспокійливих засобів, які потребує там наша армія, дійсно там, да, їх теж дуже мало. Тобто є певний перелік товарів і медикаментів, які потрібні постійно. Там, да, ми зараз, крім шпиталів, долучилися ще, бо виходять з потребою навіть наші пологові будинки, бо нам треба, щоб наші дівчата народжували наших молодих, нових українців. Там, да, тому ми допомагаємо і пологовим будинках.
Тому до вас підкреслюю ще раз прохання, всіх, хто допомагає, будь ласка, відслідковуйте свої, свою гуманітарну допомогу, кому ви передаєте. Да. Від точки відправлення, транзиту і далі. Це дуже важливо. Далі, будь ласка, зима на вулиці. Дуже багато передають речей. Дитячих, літніх, шановні, дуже вдячні, але вони зараз взагалі не наразі. У нас хлопці, у них не вистачає звичайної спідньої білизни, не вистачає теплих кофт, курток. Це те, що загальна потреба потрібна завжди. А літні дитячі речі, ну, ми, звісно, їх пізніше, віддамо пізніше на дитячі будинки, там, да, але зараз це не наразі. І, будь ласочка, це вже я навіть кричу всім, бо ми коли починаємо розбирати ці гуманітарні допомоги, то інколи хочеться просто кричати і казати: люди, будь ласочка, це не звалка, це не смітник. Є такі речі, які просто гидко брати в руки. Ну, брудні шузи, брудні, там, не просто, кармана, не просто брудні, там, а грязні полотенця, якісь рвані речі. Люди добрі, ми не бомжі. У нас є, слава Богу, є що їсти, є що вдягатися. І зараз є нагальна потреба в речах, але вони мають бути випрані, вона має бути обережно, ну, там складені. Такі, як, вибач, якби ви вдягнули, ви би не вдягнули речі. Чи ваші діти? Я, наприклад, сама просто руку кладу в карман, а там бруд. Ну, там пісок, я не знаю, що там діти понакидали. Ну, це банально потрібно витряхнути. Якщо кросівки передають, вони не можуть бути з піском. Ну, це не просто нереально. Ти відкриваєш пакет, а там пісок. Я скільки волонтерю на фронті, 8 років, я вже всім сказала, якщо передаєте, хочете зробити гарне, робіть це реально так, щоб вам було це приємно отримувати. Бо легше просто чи не брати, чи витрачати ще свої кошти і все заново купляти. Але якщо вже разом, то давайте кооперуватися, щоб воно було, ну, правильніше. Так, да, дуже велике прохання, тому що дійсно у нас працюють тільки волонтери різного, і люди з інвалідністю, і літні люди, і молоді, і навіть підлітки працюють, допомагають, волонтерять. Дуже велике прохання. Вам не важко, навіть якщо ви вдома зібрали якусь валізу, покладіть, будь ласка, туди папір, вам простіше написати там 5 чоловічих футболок, там троє шкарпеток і будь-що. Тому що приходять закриті коробки, підписано з такими фондами чи решта, і коли це приходить 20-тонна фура, то 5 людей чи навіть 10, ми тижнями тільки можемо тільки розбирати це. А нам би хотілося, якщо прийшла допомога, одразу передати її тим, хто потребує. Тому якщо ви збираєте цю допомогу, трошки облегчіть нам життя і зразу конкретно прописуйте. Навіть можете не вдрукувати, просто навіть від руки напишіть. На коробці, але це буде на коробці чи всередині покладіть, щоб ми відкрили, побачили, що там є, і нам було сортувати швидше. І таким чином ми пришвидшимо, скажімо так, нашу роботу. Бо у нас великий штопор з тим, що ми і перекладаємо, переписуємо. Зараз ми все це переводимо все в офіційне русло і все тільки за вимогами, за листами, за актами прийому-передачі. Тобто ми, в принципі, звітуємо за кожну свою копійку, яку нам приходить, за кожну гуманітарку. Ми робимо не тільки фотозвіти, я така красива, отут нам прийшло 3 коробочки. Ми намагаємося все переписувати, ліки повністю всі перебираємо. Хоча ми тут вже і фармацевтами вже стали, тому що немає наразі серед нас, лікарів там чи фармацевтів. Тому формуємо це так само по коробках. І приходять багато ліків іноземних, там, да, різних. Ну, з англійською все зрозуміло, там, з італійською там ще може більш-менш, а якісь є там специфічні ліки. Тому навіть просто на коробці, якщо ви там російськомовний чи україномовний, просто навіть на коробці там написати там серцеві, а далі ми вже з лікарями радимося і передаємо. Бо в госпіталях розбираються, скажімо так, а військові просять просто дайте нам, я не знаю, там кровоспинні, ну, або заспокійливі. Але є такі заспокійливі, які взагалі, ну, не можна там, да, давати, бо нам потрібні захисники, а не овочі. А це дуже важливо. А такого зараз приходить дуже багато. Тож, давай сумувати те, що ми наговорили зараз. Підсумувати. Тим більш. Я вже проголошую, знаєш, я хочу вже. Значить так, що потрібно? Давайте так, хто надсилає, якісь, то, хто хоче, 100%, щоб його речі дійшли від точки А до точки Б в Україну, да? Ось Світлана, да? Я її контакти залишаю себе на сторінці. Ми працюємо 100 років вже разом, один одного знаємо, довіряємо один одному. Тож, ми
Потребуємо. Світіка, три органи, три фонди, да, потребують. Пишіть їй і давайте коригувати від А до Я, щоб 100%, щоб Світа потім дзвонила, сказала, ось воно приїхало, все у нас є. Не у Львів, не в Ужгород, не в Івано-Франківськ, а в центр Києва. Тому що в Києві, я живу в центрі міста, я бачу, як потяги з раненими бійцями приїжджають. Кожен божен день приїжджає скора, велика кількість швидких, да, і забирають бійців. Саме в Київ. В Києві основні речі кочаться. Київ – це центр, це місто всього цього, всієї цієї війни. Саме Київ. То мишки в Києві також потребуємо. Не дивлячись на жахливі ситуації в Маріуполі, в Харкові і в інших містах. Тож, контакти Світлани я залишаю. Через мене також все це можна. Давайте вже правильно будувати нашу волонтерську діяльність по всьому світу. Слава Україні! Хочу, вибачте, слава Україні можемо завжди казати через кожне речення. Дивіться, звісно, що до Львова з Європи ближче. Навіть якщо ви передаєте у Львів, то все одно адресно. А зі Львову ми самі організовуємо і логістику. І не тільки зі Львову, і з Ужгороду, і з Луцьку ми можемо робити логістику. І ті, хто знаходиться там, і з Києва. Тобто логістична історія, коли ми розуміємо, де і що забирати, і у кого забирати, то можемо і звідти це дістати. Тому, будь ласка, що туди відправляєте, то знов таки це там гуманітарна допомога там для Києва, але у Львів, через Львів, там на таких-то, таких-то. Ми розмістимо так само і контакти в нас є, і валютні рахунки, кому зручніше, хто не хоче і не може відправляти саме гуманітарну допомогу чи ліки, тобто є наші рахунки, за кожну копійку ми звітуємо, бо дуже багато потреб, які навіть ми там сортуємо їжу хлопцям на передову, і треба кудись це сортувати. Упаковки реально теж не вистачає, бо вона розходиться в день великою кількістю. Багато не говорила, трошки, да, щось може сумбурно, вибачайте. Все буде Україна, слава нашим героям, слава нашим людям, ми точно переможемо. Ми 100% переможемо, дяка, подяка, і просто так вклоняємося перед нашими захисниками. Ми пішли далі працювати, ще більше покажемо відео з фонду Світіка. Поки в нас є перерва, можна з'їсти лучка. Ну, так, щоб, якщо, не дай Боже, якийсь ти сєпар, ху! І все, наповал. Все, слава Україні, усім гарного дня. Давай. Ми поїхали далі працювати.